СБУ знешкодила на Полтавщині банду кримінального авторитета на прізвисько «Москва». Зловмисники тероризували місцевих та вибивали неіснуючі борги з підприємців. Вирізнялись особливою жорстокістю. У разі відмови сплачувати їм гроші, погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям. За згодою кримінальника «Москва», учасники його банди ставили на лічильник представників підприємств у місті для отримання неіснуючих боргів. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця. У результаті спецоперації СБУ затримали двох активних учасників групування, їм загрожує до 12 років тюрми.